просто наш бараж сомнамбула. Кто? Лунатик. Голубой месяц упомни. Лунатики ходят в лесы и вырубляют всякие штуки. Це не страшно. Це не страшно? А якщо він розіб'ється? Чи дім підпали? Твій. Ні, ну взагалі-то лунатика можна вилікувати. Так, де це? А так ось, так. Ось треба сховати людного місяць. Але в жодному разі не розбудіть його, бо він упаде і розіб'ється. Сховати місяць? Я тут. Да, а так?